Триває 946-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1400 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 вересня окупаційні війська Росії втратили 647 тисяч 800 військових, 8 тисяч 825 танків, 17 тисяч 348 бойових броньованих машин, 18 620 артилерійських систем, 1199 реактивних систем вогню, 959 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 946 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2599 крилатих ракет, 28 кораблів, 25 353 одиниці автомобільної техніки та 3190 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.